А в нас де його діваєш? Транспорт є, збираєш у мішки, вивозиш там, ілі в кар'єр десь, ілі там посадку, ілі десь. Оп'яже ж нема такого, щоб якогось спеціально відведеного міста. Григорій – житель одного із сіл Пологовського району. Що таке організований вивоз мусора, в селі ніколи не знали. Мусорними баками здесь служать лісопосадки. Одна из стихийных свалок находится в километре от села. Несмотря на то, что пагубное влияние отходов сельское население чувствует в повседневной жизни, площадь свалки с каждым годом только увеличивается. Корови режуть ноги, и знову ж таки летальні випадки. Буває таке, що діти попадають на це, коли прогулюються десь у лісопосадках, а там викинуте скло, то також травмуються. Нередко такие свалки горят. От смрада страдают и люди, и животные. Бороться со стихийным вывозом мусора пытались. Председатель сельсовета и листовки по селу развешивал, и вместе с депутатами подумывали о введении штрафов. Основная причина в том, что нет альтернативы, яку б ми могли запропонувати людям під вивезення сміття чи утилізацію його. Сільська рада обмежена у цьому. Що в коштах, що в самих можливостях. Выход – оборудовать специальные полигоны. С таким предложением обращались к районным властям. Однако с мертвой точки дело не сдвинулось. Узаконивши, ми б могли створювати програми і вивозити його на ці полігони, машини, які утилізують, переробляють це сміття. Тоді буде трошки чистіше. Еще одно село в Пологовском районе – Константиновка. Здесь уверены, вопросы чистоты должны интересовать каждого жителя. Заручились поддержкой местного агропредприятия. Раз в месяц мусор вывозят, собирают возле дворов. Цена за услугу – 5 гривен. Результат – в селе и на окраинах стало заметно чище. Коли пішов перший транспорт, да, виставили тільки жителі семи дворів. Ну, зараз уже ми дійшли 50 дворів. Сільська рада заключила договір на вивіз сміття з комунальною установою «Житлосервіс» міста Пологи. Бо у нас на території свого полігона немає. Вот только території полігона города Пологи для всіх не хватить. У районних властей є своє видіння рішення проблеми. В планах создати патрульну службу, встановити мусорні баки і ввести штрафи. Також будуть проводитися профілактичні роботи в школах. Будуть спочатку школьного времени. И с главами сельсоветов также будут проводиться беседы по поводу привлечения большего количества предприятий для вывоза мусора, для помощи в вывозе мусора. Пока это только планы. Конкретные сроки реализации неизвестны. Тем временем мусора на окраинах сел и в посадках меньше не становится. Екатерина Шапка, Тарас Шевченко, Пологовский район, ТВ5.